Про дороги можна говорити довго, як і згадувати тих, хто їх робив. Як правило, чиновники винуватять своїх попередників. Проте у Києві асфальт просів, щойно його встигли постелити. Причому у самому центрі міста, навпроти цирку. Дехто вважає це символічним, однак водіям уже не до сміху, бо з кожним роком дороги стають гіршими. «Київавтодор» не на жарт роздратував столичних водіїв. На площі Перемоги провели капітальний ремонт дорожнього покриття. Новенький асфальт витримав всього 2 місяці. Нині тут ями у кілька десятків сантиметрів. Водії, які потрапляють у ями, лютують і звинувачують київавтодорівців, як мінімум, у халтурному ставленні до роботи. «Халтурі, так як вони роблять, до... хай якісніше ложать асфальт. І потім не буде цих інцидентів. Це деньги українські, це деньги людей. Треба дивитися, треба добре. А я бачу, що тут ніхто не дивиться». Асфальт замінили у серпні. Аби покриття краще трималося, дорожники використовували спеціальні дорогі матеріали. Чому асфальт просів, сьогодні з'ясували науковці із Дорожнього інституту. Чоловіки винесли свій вердикт. Проблема не у асфальті, а в ґрунті, на якому тримається дорожнє покриття. Аби вирівняти дорогу, київавтодорівцям доведеться по новій робити ремонт. Тож невдовзі на площі Перемоги водії знову застрягнуть у заторах. «Слабке дуже, от тому воно просідає, тільки зверху був більш товстий міцного ґрунту, воно тримається. А там і зверху не дуже був міцний, і воно тому не витримало. Асфальт гарний, все проблема в цьому прокладанні». Чому завчасно не перевірили міцність та щільність ґрунту, на якому тримається дорожнє покриття, у «Київавтодорі» воліють не говорити. Від коментарів там відмовилися. Лише зазначили, що нині вони чекають на результати експертиз. Тим часом водії фіксують, що це вже не перше новеньке покриття, яке потребує ремонту. Подібне сталося на виїзді із Києва в одеському напрямку. Там під вагою фур на асфальті утворилися суцільні колії.